Інвестори майбутнього житлового комплексу на Осокорках знову прийшли до столичної мерії. Люди, більшість з яких вклали у будівництво ледь не останні кошти, хотіли зустрітися із представниками робочої групи при Київській держадміністрації. Чиновники мають допомогти з вирішенням конфлікту, та чіткої відповіді на свої запитання громада так і не отримала. На завтра буде справочка у мера. И тогда будет определено время встречи. А наша встреча должна была быть в понедельник? Принеслась на среду. И я хочу знать, когда будет следующая. Я сегодня вас предупрежу до конца дня, когда она будет. Хорошо? Хорошо, я буду ждать вашего звонка. Нагадаємо, на Осокорках планується зведення нового житлового масиву «Патріотика» на Озерах з допомогою залучених банком «Аркада» від інвесторів коштів. Але на місці будівництва постійно виникають сутички, оскільки активісти екопарку протестують проти будь-яким знищення місця для відпочинку біля озера Небреж. Хоча забудовник, навпаки, неодноразово надавав докази, що навкруги водойми створить один із найкращих столичних парків для всіх охочих. Максимально буде збережена екосистема, яка вже тут напрацьована, оскільки це унікальна територія і цю унікальність буде підкреслено. Затягування суду, відтермінування зустрічі із столичними керманичами – це все наводить інвесторів на думку про навмисні дії та проплаченість. Хтось заінтересований в затягуванні цього діла. Сам пан Кличко сказав, що спочатку має бути суд. Суд застройщик виграв, який сказав, що застройка законна. І зараз затягують час по непонятним для нас причинам. Можливо, іщуть мотиви для того, щоб все-таки якимось способами зупинити цю стройку. Усі ці сутички пошкодження майна, звісно, впливають на процес будівництва. Однак керівництво банку запевнило, на термінах здачі об'єкта в експлуатацію це не позначиться. Запевняємо, виконуємо всі зобов'язання, оскільки є відповідальними перед інвесторами та клієнтами банку «Аркада». Ми навідались на місце будівництва і переконалися, що будівельні роботи справді тривають під пильним боком правоохоронців. Наразі в суді розглядають ще один позов громадської організації «Екопарк Осокорки» щодо будівництва електропідстанції, яка має розвантажити електромережу лівого берега. Зі свого боку, журналісти «Стопкору» й надалі стежитимуть за розвитком подій у цій справі.